Напередодні о 8-й вечора на позиціях під Новотроїцьким почався обстріл з боку російсько-терористичних військ, який тривав 2 години. Спершу вже майже традиційно працювали ворожі снайпери, потім бойовики взялися за великокаліберні кулемети, гранатомети і міномети. Зацепило нашого сослуживця. Ми з механіком-водителем спустили його на БМП-2 на нашій машині вниз. Там уже подобрала медицина его, ждала. Все сработали оперативно, все. А он выбегал с блиндажа, и возле блиндажа услышали, что он кричит. Ну, бросили АГС, подбежали, смотрим, нога ранена. Начали перевязывать, перевязали на носилки. Рентген показав, що у нозі бійця частина снаряду АГС, що не розірвався. У цьому снаряді міг бути пристрій самоліквідації. Якби він спрацював, розкидав би багато уламків. Тож хірургу і анестезіологу довелося проводити операцію у бронежилетах у супроводі саперів. Унікальність операції полягала в тому, що операцію ми робили разом з групою саперів. Ось в індивідуальних засобах захисту, в бронежилетах і касках. Снаряд від АГС-17 не здетонував і міг бути вибух в будь-який час. Всі лишні вийшли люди, залишились тільки сапери, залишився я. І, ну, щоб, ну, не дай Боже, якщо щось так трапилося, щоб не було лишніх жертв. Ми були всі в бронежилетах, касках, захищені. Навіть йому підклали кевларовий щит на другу ногу, тому що там, ну, щоб не зірвалося. Операція тривала кілька годин. Поранений Дмитро наразі у реанімації, його життю загрози немає. Дякує лікарям та своїм товаришам за врятування життя. Мама, не хвилюйся, скоро буду бігати. От ми скоро їдемо. Звісно, спасибо їм большое. Попереду у Дмитра тривалий період лікування та реабілітації. Втім, після одужання хлопець хоче повернутися до своїх побратимів на бойовій позиції.